Вітаю вас щиро, шановні чернігівці! Вами пишається вся Україна! Слава народу України! Слава Збройним силам України! Ворог, який каже, що він заблукав, знаходиться на навчаннях і невідомо де взагалі, з обстрілами градами, з обстрілами з танків, з артилерії, з автоматними чергами, проривався з трьох напрямків. Михайло Косюбинське, Хлявин, ЗАЗ і Товстоліс епіцентр. Збройні сили, честь їм, відбили цей напад. Наступне, що я хочу сказати, якби я це сказав рік назад, все не можна повірити. Але сьогоднішні реалії такі. Нам треба готуватися до вуличних боїв. Шановні друзі, не ми прийшли в Росію. Російські фашистські окупанти прийшли до нас. Як ми не відстоюємо свою землю, ми не нація. У нас нема іншого вибору. Ми боремося за свою рідну землю. Ми вибороли це право називатися українцями. Ніхто це право в нас не забере. Ніхто не забере нашу рідну землю. Зараз ми абсолютно спокійно, як це не звучить дико, можливо, місяць навіть назад, готуємося до вуличних боїв. Готуємося до того, що, можливо, буде вимкнено мобільний зв'язок. Для цього я звертаюся абсолютно до всіх боєздатних чоловіків, незалежно від віку, незалежно від досвіду професій. Прохання зорганізуватися таким чином, щоб біля кожного будинку чергувала постійно, цілодобово чергувала декілька чоловік. Ви постійно, щоб змінювалось. Зорганізуйтеся таким чином, щоб у вас, шановні мешканці, шановні чернігівці, був зв'язок з службовцями територіальної оборони, які знаходяться на блокпостах або в місцях дислокації в ваших мікрорайонах, поряд з вами. Треба на сьогоднішній день подивитися по всіх можливостях, хто до цього готовий. По місцю вірогідного проходження ворожої бронетехніки, там де відстань від балконів, від будинків не перевищує 30-40 метрів, і той, хто готовий скористатися, пригостить наших непроханих російських фашистських гостей коктейлем Молотова, значить, треба підійти до старших на блокпостах, злагодить зв'язок, оприділитися, як, в який спосіб отримати запалювальну суміш і будь готовим до її використання. Прохання також, шановні чернігівці, максимальна самоорганізація, максимальна комунікація один з одним на випадок вимкнення мобільного зв'язку. Ворог нас вчить, і Путін нас вчить історії. Але він з історії не зрозумів найголовнішого. Ніхто ще не переміг народ. Путін бореться з народом України. Сьогодні ми, шановні чернігівці, повинні об'єднатися будь одним силою. Одним силою з армією, одним силою з територіальною обороною. Чоловіки і жінки, малі і старі, всі як один кулак. Якщо будуть вуличні бої, я підтверджую свої слова щодо того, що буде особиста оплата за кожен підбитий танк і за кожного полоненого або вбитого російського фашистського окупанта. Перша тисяча окупантів живої сили і перші 100 бронемашин і танків ціни озвучені. Спішіть, бо ціни будуть падати. Далі, що я хотів сказати. Є потреби. Я зараз називаю телефони. 098 825 17 93. По цьому телефону звертатися потрібно дистопливо, солярка, газ для заправки автомобілів, які несуть чергування. Далі. Телефон. 063 193 94 75. Це окремий телефон, по суті, по цим самим питанням, які я озвучував.
Крім того, є потреба колеса, покришки 16-го радіуса, товщина будь-яка 55, яка вона є в цьому радіусі. Будь ласка, зв'язуйтесь з усіма телефонами, питайте потребу. Будь ласка, постійно держіть зв'язок з службовцями Збройних сил, які чергують на бронемашинах по території міста, питайте за їх потреби. Будь ласка, шановні чернігівці, максимально самоорганізуємося. Все у нас буде добре. Ворога цього навіженого, сумасшедшого Путіна ми переможемо. Нам треба вистояти, і ми вистоїмо. Слава Україні!